Исаия предвозвещает, что Мессия, который придет, он не только будет для израильского народа, а и для нас спасителем будет. И какой это прекрасный праздник дан нам, Сын дан нам, Сын, в котором мы имеем спасение. Я мисліцька Людмила Леонідівна. Організація «Церебрал» є заступником голови цієї організації. Майже 20 років ведемо роботу з дітьми-інвалідами і їх батьками. У нашій організації сьогодні відбулось велике свято. Це свято Великодне, яке звеличує всіх людей і дає силу, натхнення, допомогу. Микола Опалько, пастор служіння церебральним церкви «Нове життя» місто Київ. Тут проводяться дуже гарні спілкування кожної суботи, а сьогодні святкове. І у мене є честь тут читати Євангелію, співати разом, навчати правді, яка сходить згори, яка справжня втіха, яка справжня правда, яка спасає. Це саме головне для людини. Бути людиною – це знати про високе, знати про небо, знати про Бога, слухатись Його і бути добрим до ближніх. І ті люди, котрі щось не мають у цьому житті, вони взагалі, мені кажеться, що краще у внутрі, в серці своєму. І в мене є така честь спілкуватись і бачити, як це Людмила і команда роздають, як служать, як розуміють. Ну, те, що вони самі перенесли, самі тягнуть тут у житті. Ну, Бог чомусь так допускає. І тут проводиться гарна робота. Мені здається, що сама важлива робота у Києві тут і на цій землі – це допомога тим, хто потребує. Це змога бачити, це змога нашому розуму і серці співчувати. Це головне, яке чекає на нас Бог згори. Всіх вітаю зі святом Пасхи. Господь воскрес. Мене звати Ніна Андріївна. Я більше 10 років займаюся громадською роботою Української спілки інвалідів. Співпрацюю із районною інвалідською організацією дитячою «Церебрал». Ви знаєте, за ці роки я наблюдаю, скільки душі вкладає свою роботу Людмила Леонідівна Мислицька. Вона заступник голови. Вона, я не знаю, коли вона знаходить час для своєї сім'ї, вона постійно знаходиться на роботі. І я так думаю, що багатьом треба брати приклад із цієї людини, що не всі так турбуються про діток, інвалідів. В нашій державі якось, ну, часто за них забувають. Ну, тут Людмила Леонідівна не та людина, що вона забуває. Вона знаходиться з ними, можна сказати, день і ніч. Вона знає проблеми кожної сім'ї, кожної дитини. Сьогодні ми святкуємо Пасху. Все це свято організувала наша Людмила Леонідівна Мисовіцька, яка так багато робить для інвалідів церебрала. Хочу побажати цій людині міцного здоров'я, щастя, добра, всього самого найкращого в житті.
Сьогодні громадська організація дітей і інвалідів «Церебрал» відзначає свято Великодня. Хочеться подякувати всім тим людям, які внесли велику допомогу для організування цього свята. По-перше, хочу подякувати благодійному фонду «Єднання спільноти», це Мельничук, президент Олександр. Також заступнику його директора Лєвчук Юлії, які своїми силами і стараннями допомагають нашій організації, які ведуть дуже гарну роботу. Ми маємо кожне свято з їхніми подарунками, зі всім. Також хочеться подякувати благодійному фонду «Світло», які допомагають нашій організації. Також хочеться подякувати Ніні Андріївні, яку теж велику веде роботу з нашими сім'ями, батьками, дітьми допомагає. На протязі багато років вона дуже-дуже веде велику роботу з усіма сім'ями. У нас приїхали гості старовірі меноніти, які кожного року на Пасху приїжджають зі своєю концертною програмою і невеличкими подаруночками. Ми їм дуже дякуємо Господу і їм за те, що вони мають активну участь приймати в нашому святі. Вони мовили Слово Боже, багато розказували хороших добрих слів про Господа і співали християнські пісні. Воскресе чудно Иисус Христос.